Рух великовантажних автомобілів Варварівським мостом заборонили. Вчора в Одесі розпочалася конференція з проведення українсько-американського навчання «СІБРИС-2019». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Транспортна комісія міськради Миколаєва рекомендувала заборонити рух великовантажних автомобілів Варварівським мостом. Ситуацію прокоментували заступник міського голови Юрій Степанець та речник патрульної поліції Віталій Душко. У 2017 році, як тільки ми отримали висновок його непридатності до експлуатації або до обмеження експлуатації даного мосту, то ми виставили знаки обмеження 20 тонн. Знову ж повертаюся до того, що кожен повинен займатися своєю справою. У кожного є якісь повноваження, обов'язки і є права. На жаль, немає у міської влади прав перекрити повністю проїзди великих вантажів Варварівським мостом. Ми погодили схему дорожнього руху, встановили дорожні знаки, обмежили рух по даному мосту транспортних засобів до 20 тонн. Необхідно виставляти нормальний пункт контролю на в'їзді в місто Миколаїв з боку Одеси, контролювати, який транспорт заїжджає. Знову ж, наскільки я знаю, такого пункту там немає. Необхідно шукати площадку, її треба обладнати, бо для даних майданчиків теж є певні вимоги. Ставити високогабаритні контрольні пункти і перевіряти весь великогабаритний транспорт, який заходить в місто Миколаїв з боку Одеси. Все, що не відповідає понад 20 тонн, розвертати і нехай їдуть в об'їзд. Патрульна поліція зможе обмежити рух великовантажних транспортних засобів по цій ділянці виключно після того, як будуть прийняті до кінця всі нормативні акти і буде прийнято Укравтодором рішення про перекриття руху для таких транспортних засобів в цій ділянці. Тобто, щоб були встановлені відповідні знаки, були проінформовані, коли будуть проінформовані всі перевізники, включаючи міжнародних перевізників, тому що це дорога всеукраїнського значення, міжнародного значення. Коли все це буде, буде розроблена схема отводу транспорту, щоб патрульний, коли зупиняє великовантажний транспортний засіб, був в змозі направити його по об'їзду. То в такому разі так патрульна поліція буде це робити, а поки що законних підстав на це немає. Друга плануюча конференція з проведення українсько-американського навчання «СІБРИС-2019» розпочалася вчора в Одесі. Захід відбувся під керівництвом заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки контр-адмірала Олексія Неїжпапи. На заході побували наші колеги з телеканалу «БРИЗ» Юлія Пампуха та Олександра Портнова. Як передбачається, міжнародне навчання серії «СІБРИС» відбудеться у північно-західній частині Чорного моря, в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Їх головною перевагою буде масштабність та унікальний формат проведення. Адже військовослужбовці українських військово-морських сил спільно з іноземними партнерами виконуватимуть усі завдання за стандартами НАТО у морі, на суходолі, у повітрі та під водою. Кожен «СІБРИС» є наступним шагом, перше. По-перше, «СІБРИС-19» років буде більше, ніж минулий. Це буде більша кількість учасників, більша кількість кораблів. В цьому навчанні відпрацьовують декілька сценаріїв дій наших і наших партнерів, як адекватних дій на дії Російської Федерації. Сценарій майбутніх навчань поки тримають у секреті. Однак їх головна мета точно визначена. Зважаючи на дії держави-агресора Російської Федерації, підготувати органи військового управління до самостійного і спільного керування масштабними операціями на морі, відпрацювати готовність управління силами за стандартами НАТО і взаємосумісність підрозділів та кораблів заради підтримання безпеки у Чорному морі. Буде ізюмінка, але ми будемо зразу не будемо відкривати цю невеличку таємницю, тому що подальше ви будете про неї знати. До офіційного початку навчань організатори цьогорічного «СІБРИЗу» зустрінуться ще двічі – для остаточного затвердження плану проведення міжнародних військових навчань і до опрацювання спільних документів щодо їх проведення.
Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Тетяні Макушевій. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного ранку. Наступний випуск новин чекайте о 13:30.